Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Божнив'я. Над снопом на покутті Божа Матер зігріває диханням сиріт. Порубаний козак хрестом лежить у полі на всю Україну. Під стріхами пусток лежать польоти янголів, що тихо вивільняють з павутини кволі душі. Схожі на дух хлібів на вікнах русальної неділі. З тих жнив, коли падала над полем зозуля долі з мертвим колоском. Це Валентина Отрощенко, представниця Київської школи поезії. Або так званого витісненого покоління. Ця школа започаткувала тоді верлібр, якщо можна так сказати. Але насправді це була найсучасна на той момент поезія в світі. А у нас в студії, в передачі «Поезія Київміста» на радіо 98 FM маркетолог, психолог і поетеса Катерина Флєкман. Добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Ми з вами бачились десь півроку тому. Угу. І тоді ви говорили, що збираєтесь випускати книжечку, збірку своїх віршів. Я так розумію, що це сталося. Так. У мене в руках «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку». Катерина Флєкман. Хроніки особистих стосунків з війною. Розкажіть, будь ласка, як випускалася книжка? Перше, хочу зауважити, що я піарник, не маркетолог. Скажу чому. Тому що я 18 років працюю в комунікаціях, і тому книжка випускалася, як і різні мої проекти, як певний творчий продукт. Випускалася у вересні цього року і пришвидшило мене запрошення на тиждень українського мистецтва у місті Познань. І я хотіла туди поїхати з певним вже продуктом, який би лишився, коли я поїду. Тому що я працювала там за аудиторією жінок, які виїхали з України минулого року під час початку повномасштабного вторгнення, також з нашою діаспорою українською в Польщі. І мені хотілося залишити щось не в цифровому форматі, а в друкованому форматі, тому я пришвидшила можливими способами вихід книги. Можу сказати, що ця книга вийшла легко, тому що я встигла надрукувати книгу до великого скачка цін на друк друкованої продукції. Так? Яким накладом вийшла книга? Тисяча екземплярів, але велика частина, майже пів тиражу, поки що не весь тираж розійшовся, тому я думаю, що десь біля. Я заявляла це на початку, і так і відбувається. Я включаю в якісь благодійні проекти. Тобто я їх безкоштовно, половину тиражу я продаю, а половину я безкоштовно відправляю або в шпиталі, або в частини, де є бібліотеки. І так в мене є одна з частин, наприклад, вона там близько до прифронтових територій, де читалась книжка, в мене є фотографії. Мені зазвичай якраз військові дають таку дуже щемкий зворотній зв'язок. Вони мені надсилають свої фотографії. А коли в мене книжка в одне з міст України потрапила до спеціалістів з ППО, я там ридала от перший раз у такими слізьми, тому що насправді, коли вони читають про себе вірш «Прокидаєшся ранком, годуєш кішкою», я розумію, що це все-таки десь підтримує всередини, що ти український бог ППО, точніше, в моєму випадку богині вона дісталася, і вона мені надіслала під час однієї з тривог книжку відкриту на цьому вірші, в момент, коли от була масована атака. Вона каже, в мене є 5 хвилин перерви. І оце мене дуже, дуже чіпляє. Тому я продовжую і волонтерам розповсюджувати книжки десь в бібліотеки, десь передаю за кордон. Тому що вважаю, що, наприклад, нещодавно у Венецію передала в бібліотеку книжку. Тому що тут є історія перших 5 місяців війни. 3-5, тому що тут ще вже літні такі вірші є. Якось так. А як сприймають в шпиталях?
Ви знаєте, по-різному, я передавала декілька разів саме в кімнати відпочинку, в кімнати відпочинку, звідки був запит. Тобто був запит на українську літературу сучасну, а так як в мене є тут і вірші, і певні прозові есе, які розповідають історію, мені здається, чому це цікаво військовим. Тому що це історія моя, як жінки, яка переживала події в Києві за їхніми спинами, от що я тоді відчувала стосовно ЗСУ, стосовно нашої армії і так далі. Тобто я передаю в кімнати відпочинків там, де хлопці дійсно можуть в момент реабілітації, в момент лікування відкрити, пролистати. Вона ж невелика книжка. Я її робила цей формат усвідомлено для того, щоб людина сіла і прочитала її за півтори години. Ти можеш її прочитати за півтори години, далі повертатися, але ти взяв ніби певний об'єм, який я хотіла тут викласти, і як психолог в тому числі. І вона легко читається. Тому в шпиталях я в палати не передавала, от кімнати відпочинку і в реабілітаційні центри, але я так відповідаю на запити. Я моніторю соціальні мережі, і де є запити, туди пересилаю. Говорячи про лікування поезією, я вичитав, що колись ви проводили так звані юнгіанські консультації. Так. Юнгіанські консультації. Це з Юнгом пов'язано? Дивіться, я закінчила інститут. Київський юнгіанський інститут. Це напрямок у психології, у психоаналітичний напрямок по концепції Карла Юнга. Я юнгіанський консультант дипломований. І тому юнгіанські консультації, знаєте, взагалі, якщо звести концепцію Юнга до однієї фрази, то це про те, що кожен з нас це велика дорогоцінність, і в кожному з нас закладений з початку нашого народження величезний потенціал, до розкриття якого ми йдемо все життя. Тому всі різні роботи, різні інструменти Юнга, вони, перше, терапевтичні, але друге, вони про те, що ти можеш сам. Ти можеш дуже багато змінити в своєму житті сам, не дивлячись на зовнішні обставини. Тому вона мені близька, ця концепція. І я в ній працюю. Я не працюю цей рік як психоаналітик, просто тому, що я вважаю, що в мене ще недостатньо психологічного ресурсу, щоб, скажімо, працювати активно психологом. Але я психолог, я викладаю психологію в одному з університетів. Це перше. А друге, у всі мої продукти, інформаційні продукти, так, таким чи іншим чином мають психологічний контент. Тому що я ж автор, і тут я журналіст, там піарник, а тут психолог. Я поєдную це в творчості, це частина мене. І тому терапія відбувається сама по собі, певна, я б не називала це терапією, але певне полегшення від моїх віршів, так мої читачі відчувають. Давайте тоді проведемо терапію і представимо вашу творчість. Дякую. Хочу прочитати вірш про блекаут. Нас дуже лякали блекаутами. І знаєте, гарна новина в тому, що до весни лишилося зовсім мало. Ми пережили блекаути. І якщо, не дай Боже, будуть нові, теж їх переживемо. Але коли вони починалися, то тоді було актуально, мені здається, поговорити про те, що світло живе не в дротах. І не в ТЕЦ, на які полюють. Воно у змерзлих руках, що на фронті окопи будують. Воно у кишені бійця, де сховалась записка від мами, і коли злива йде вогняна, пора солю над ним розкриває. Вона в переможних піснях, що лунають у різних країнах. Знають всі, хоч у 100, хоч у 5. Ми свою підіймемо калину. Воно у хоробрих серцях, які вперто пильнують наш вулик. Знають всі. Хоч у 100, хоч у 5, українці цю землю цінують. Світло живе не в дротах і нікому його не згасити. Бо воно у гарячих руках тих, хто справами вміє любити. І це про нас, тих, які стояли в черзі в Юсках в перший день блекауту. Перший блекаут в Україні був. І була 90% знижка на гномів в Юсках. Так от якщо подивитися, повернутися туди і подивитися, яка кількість людей стояла в чергах за гномами по всій Україні, стане більш зрозуміло, хто ми такі насправді. Повертаючись до вашої книги, вона продається в магазинах?
Так, вона продається в магазинах за рахунок того, що я співпрацюю з видавництвом «Саміт Книга», і я видавалася через видавництво, і я дуже вдячна моїм видавцям, тому що, по-перше, вони мені організували казкову презентацію у Києві в книгарні «Сяйво книги», це одна найстаріша книгарня в Києві, вона просто неймовірно гарна, але, знаєте, там був такий містичний момент. Я приїхала, є фотографії в моїх соцмережах, я приїхала, в мене ж на обкладинці кішка. Я поставила там квіти, книжку, я повертаюся, а біля моєї книжки сидить чорна кішка. І вона сидить рівно як обкладинка і дивиться на мене і намагається зжерти мої квіти. Ось, це кішка, яка живе в магазині «Сяйво книги», це їхня місцева жителька, мешканка, і вона така прийшла просто мене привітати. Але за рахунок співпраці саме з видавництвом, коли мене питають, мені ж задають питання, а як видати книжку? Я кажу, краще йти у видавництво, тому що, по-перше, ти маєш всі офіційні реєстрації, по-друге, ти маєш можливість розповсюджуватися у книжкових мережах. І так, я є на Якабу, є книжка в Києві в мережах. Не знаю, ще зараз по всій Україні чи ні, але буде. Ви слідкуєте за своєю фанатською базою? Ви знаєте, як продається книга? По магазинах я такий, якби я вона в магазини потрапила перед Новим роком, і десь навесні буде зрозумілий вже, скажімо, динаміка буде по магазинах, але я знаю чітко свого читача, того, що я продаю свої книжки напряму, і я промотую свої книжки, і моя читацька аудиторія, вона, скажімо так, збирається у моїх соціальних мережах. В мене є моя сторінка окрема творчості, є моя особиста відкрита сторінка, є Інстаграм, є Тік-Ток, є Ютуб, є Телеграм, де я працюю з різними форматами, і це різні аудиторії різних соціальних мереж, але ми знаходимо, скажімо, певні точки дотику один до одного, тому я, як автор, просуваю свою книжку одна, я добре знаю, як виглядає мій читач, хоча я вважаю, що не можна зробити середній портрет читача. Дуже різні, і чоловіки, і жінки, і молодшого віку, і старшого віку. Але я приблизно розумію, скоріше, про що думає мій читач. Тому от що... я хотів якраз поговорити саме про це. Мене цікавить, чи можливо продавати поезію в Україні і продавати не просто факт продажу книги, або збірки, а продавати так, щоб поет з цього міг жити. Знаєте, я вважаю, що так, можливо, але особисто мій досвід полягає в тому, що ти продаєш поезію у якомусь форматі, але по великому рахунку це шлях блогера. Що продає блогер? Блогер продає певні інформаційні контексти завжди. Хтось про своє життя, хтось про свою творчість і так далі. Такий блогінг. І от для мене про поезію, про тексти це саме. Ти продаєш не стільки сам текст, скільки ти продаєш контекст, який ти транслюєш. Ти продаєш або певний інформаційний продукт. Ну, книжка – це інформаційний продукт конкретний, ти можеш взяти її в руки, так? Ти можеш продавати, але ти, по суті, продаєш свої концепції, свій час, свою взаємодію з людьми. Тому що, ну, наприклад, я як автор, так, я не тільки пишу вірші, це одна частина моєї особистості, я її люблю, ціную і дуже так щемко до неї ставлюсь. Але професійно я при цьому ще й психолог, я консультант, і я формую навколо себе певні меседжі, певні сенси, які спрощують людям життя. Ну, тобто це моя особиста концепція. Якщо брати з точки зору продажів, то так, я вибудовую комунікацію, спілкування з своїм читачем. Це я вибудовую. Але люди купують мої книжки частіше за все, не тому що вони або якщо вони знають вірш «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку», це флагманський вірш. Хоча зараз є другий такий конкуруючий в мене продукт, це вірш до Маргарити Семенян. Ну, вона просто мене розбісила. Тобто це повністю емоційне. Я не йду в політичну сатиру. Я можу працювати з політичною сатирою, в мене є на це хист певний, але я вважаю, що політична сатира зараз не настільки допомагає, скільки допомагає рефлексія тут і зараз подій, які відбуваються. Але от інколи мене прориває, як кажуть. І от якраз теж дуже популярний зараз, ну я дуже популярний, в межах там декількох сотень тисяч переглядів, так і репостів вірш до Маргарити Симонян. Тому що багато людей
людей хотіли б сказати те саме. І я зробила це без жодного нецензурного слова. Ну, як мені здається, форма, тобто, що я продаю? Я ж не продаю окремо вірш про Маргариту Симоняну, але через цей вірш, записаний на відео, люди проходять до мене як до автора. Вони дивляться на мене, а вони або якби сприймають мої концепції, бо я їх транслюю однакові, це частина мене. В мене нема. Справа в тому, що я не займаюся окремо побудовою іміджа як автора, тому що це буде тільки частина. Я займаюся побудовою активної комунікації з зовнішніми аудиторіями, з людьми, як людина. В першу чергу, як професіонал в тому, в тому. І як автор. Я завжди кажу, що я автор-початківець, тому що я публікувати вірші почала рік тому, так, на початку березня минулого року. І для мене авторський шлях, я взагалі його зараз навпомацьки проходжу, тому що я не знаю, ну, в мене нема мети, скажімо, робити це тільки для того, щоб розуміти, а оце зайшло, оце ні. Є те, що заходить більше як контент, є те, що менше, але це все я. І питання в тому, що аудиторія, ну, я не люблю слово аудиторія, насправді, що мої читачі, вони орієнтуються на мене, як на певного персонажа з дуже романтизованою професією. Я взагалі вважаю, що у нас сильно романтизована історія про авторів, про поетів. Ну, це завжди так було, так? Це є певний романтичний такий ореол. Це певний містицизм. Так, навколо тебе, що ти це можеш. Так, дійсно. Ну, скажімо, для мене самої інколи дивно, як ці вірші народжуються, бо вони мене можуть здивувати, тому що я не контролюю цей процес, це моя рефлексія емоційна. А далі, коли я їх починаю публікувати, я цей процес контролюю, я розумію, навіщо я це роблю. В мене є певна частина історії, які я не публікую, бо там моя дуже складна і болюча рефлексія. Я обрала шлях якраз підтримуючого автора, тобто не тільки ж читач для тебе щось робить, там купує твою книжку, а ти ж для нього хтось, так от я такий певна підтримка емоційна, моральна, тому що в мене, ну, 90% того, що я публікую, все-таки меседж про те, що ми здатні пережити цей період і перемогти. Давайте послухаємо цей меседж. Зникає світло і вода в домівках. Така підступна агресивна помста. Гатять по ТЕЦ, підстанціях, будинках, щоб загасити українське сонце. Вони не розуміють головного. Ми маємо всередині ту силу, яка не гасне від життя такого, а навпаки, тримає наші крила. Нас не лякає жалюгідний намір насиллям вільні душі підкорити. Ніколи ми не будемо рабами. Але рабам цього не зрозуміти. Ну, тобто, отакі сенси, так? І я реально в цьому впевнена, що парадокс цієї війни, що ми, ну, наприклад, я можу особисто за себе сказати, за велику кількість людей, з якою я спілкувалася, що ми ніколи в житті себе не відчували такими українцями, як зараз. І ми, можливо, не будували таких аналогій і таких проти, так, от таких, ну, такого внутрішнього спротиву з нацією, яка живе з нами по сусідству. Тобто, як весь світ тепер розуміє, що Росія і Україна зовсім різні історії. Принаймні, ми згадали так це. Так от, ми згадали, ми генетично різні, і ми переусвідомили, наскільки ми генетично різні. Просто кардинально, і зараз, ну, і я, і, я ж кажу, велика кількість людей, з якою спілкуються, зараз починають дещупати, вивчати, ну, своє коріння з точки зору події, які відбувалися через долі людей. Так. І насправді ми завжди були нескореними. Питання, чи була у нас зброя, чи була у нас підтримка. Тут питання інше. А те, що люди, мені коли кажуть мирні українці, я кажу, ви звідки взяли мирних українців? Українці мирні до межі, поки ніхто не турбує їх спокій. Тут мирні, працелюбні, реально такі є. Так, спокійні люди, які будують, там вулик такий, там собі будує щось. Подивіться на наші сховища через рік. Та в наших сховищах через рік краще, ніж в їхніх будинках за все життя. Тому тут можна багато говорити, але оці меседжі, і я коли щось усвідомлю, я, звичайно, рефлексую. Тобто я оці історії про такі наші особливі риси, мені здається, важливо на них зараз фокусуватися. Вони додають нам сили. Так. Повертаючись до попереднього питання з приводу способу продажу. Угу. А не було... От я пам'ятаю, там півроку тому ми в інтерв'ю ви мені розповідали, що ви не знали, як продавати, тому ви вирішили піти
продавати. Так. І за 8 місяців, здається, да? Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус, так. Ви стали топом. Я не скажу, що топом, але я стала точно розуміти більше, ніж на початку. Так. І певна частина тиража мого продалась так. І от зараз, півроку минуло, книга видана, збірка видана. Як ви самі кажете, ви є автори, ви самі просуваєте так, і ви так, працюєте так. над розкруткою так, промоцією. Так. От минув час, знову ж таки, книга видана, не захотілося стати літагентом? Ні, скажу чесно, більше того, взагалі ні. Чому? Тому що мені цікаво працювати з своєю творчістю. Ну, реально, я зараз сфокусована тільки на своїй творчості. Але фактично ви виконуєте функцію літагента просто так, для себе. Так, і тому що я зараз пробую дуже різні формати. Ну, наприклад, я і TikTok ще рік тому, це взагалі були неможливі речі, тому що в мене було дуже неправильне уявлення. Я пам'ятаю, ви згадували про TikTok півроку. От я там зараз півроку там інтегруюся в цю мережу, так? І я розумію, що вона прекрасна з точки зору роботи з візуальним контентом. Я пробувала різні формати. Десь я знімала професійно там свої вірші. Я записую себе сама, і я розумію, що я роблю це краще, ніж там професійна зйомка, тому що вона насправді робить мене ближчою до глядача, коли я показую все, як є сама. Навіть коли помиляєтесь? А я не боюсь помилятися, мені взагалі, я до критики дуже спокійно. Дивіться, до критики конструктивної я позитивно ставлюся, я навіть за неї інколи дякую. Але до критики, яка про обесцінювання, я просто баню і викидаю. Я не витрачаю свій час як автор. Комусь моя поезія подобається, комусь ні. Для когось я буду просто людина, яка римує, а для когось я буду людина, яка несе сенси. Ну, всім же подобатись неможливо. Насправді мені взагалі цікаво інше. Мені цікавий зворотній зв'язок від моїх читачів, тому що це демонструє, що я підтримую цих людей, що я з ними на одній хвилі. Вони інколи мені відкривають точно на те, що я не бачу. Можу привести приклад. В мене був вірш про ніжність. Uh-huh. І там було формулювання, що ця просто безглузда війна. І військовий мені написав, ти знаєш, каже, все окей, мені, каже, подобаються твої вірші, він там мені лайки і так далі. Каже, але війна не безглузда. І я змінила формулювання, тому що я зрозуміла, що це тригер. Я мала на увазі, що з точки зору планети, да, з точки зору взагалі нас як людства, будь-яка війна зараз безглузда. Але в нашому конкретному випадку точно ні. І тому отакі моменти я дуже ціную, тому що я можу це не побачити, не відчути і так далі. А моменти, коли мені кажуть, що у вас там негарні вірші, я кажу, якби бан. І все, я не витрачаю час. Мені дуже важливо, насправді, як людині, яка зараз обрала певний екстравертний шлях життя, тобто да, спрямований на людей, дуже важливо от відчувати свого читача. Тому що я ж розумію, що якщо людина ділиться моїм твором, то вона відчуває схоже, так? І я можу цій людині, і вона на мене підписується, і я десь можу якимось своїм постом, якоюсь своєю історією допомогти, підтримати, показати, що я така, як ти. І що якщо я тут справилася з непростою якоюсь ситуацією, то ти справишся. Тому що ми з тобою схожі, в нас схожі думки, і насправді ми відчуваємо схожі речі. І насправді ми, людина особистість соціальна. Інтровертні періоди і так далі, це якби інша історія. Але ми соціальні, ми схожі один на одного. І певні зараз ми маємо тримати один одного дуже сильно за руки, навіть на відстані, тому що нам складно. А в лютому зараз супер складно, супер. Ретравматизовані всі, і всі, хто кажуть, я усвідомлюю, а від того, що ти усвідомлюєш, тобі трошки легше. Але це ж не значить, що тебе емоційно не накриває підсвідомість, що рік тому твоє життя було просто казковим, да, на фоні того, що ти маєш зараз. Ну, наприклад. Ну так. Ось, але я можу сказати, що ця книжка – це моя точка росту дуже серйозного, тому що, по-перше, я почала виходити як автор, спілкуватися. Uh-huh. По-друге, я почала бути частиною певних процесів. Ну, наприклад, я підтримувала Херсонську громаду, яка опинилася в Києві, поетична громада. А момент, коли ще був окупований Херсон. У нас було супер цікавий момент, що ми зустрілися. Де ви збирались? Ми збиралися в піар-барі на Сагайдачного 6. Це Херсонська, заклад Херсонський. Ага. І там невеличка така. Скільки це тривало? Ну, це декілька тижнів тривало. Так от цікаво було інше, що ми зустрілись перший раз, коли Херсон був ще окупований, і ми всі мріяли, просто мріяли, що ось його деокупують. За 2 тижні ми зустрілися, він був вже вільний.
І це була різниця в 2 тижні. І це була зовсім інша рефлексія. І це, ну, це неможливо передати з точки зору енергії, тому що ти зустрічаєшся з поетами, які мали кинути все і чекають, коли їхні дома звільнять. І тут ти з ними зустрічаєшся, так вони не можуть зараз повернутися, частина з них. Ну, тому що складна історія зараз, ну, складна ситуація. Але їхні дома вже вільні, будинки, дома. Вони поїхали додому? Частина так, частина ні, у кого є діти, ні, тому що там, ну, справді йдуть. Вони в Києві зараз, активні частина, бої, так? Так, хтось в Києві, хтось ближче перебрався до Миколаєва, Одеса, але вони вже, я просто дивлюся за ними в сторіс, вони вже тихенько так собі проскакують в Херсон, бачаться своїми, повертаються і так далі. Ну, тобто Херсон став доступний. І оця різниця в 2 тижні в творчому сенсі, люди прийшли зовсім іншими, зовсім. Тобто це була просто інша зустріч. І отакі процеси, і це ж завдяки моїй книжці, тому що в мене є вірші про Херсон. І були, і в мене є такий невеличкий цикл саме про Херсон, тому що, ну, така, це, знаєте, наш такий поранений південь, це був символ, один з символів, так? І тому такі спільноти, такі історії обов'язково після війни зустрінемося в цьому. Це формат «Поетична шафа» називається. Обов'язково зустрінемося в Херсоні. Коли ви збирались? Куди, в Херсон? Ні-ні-ні, коли ви збирались протягом тижня? Чи якийсь... Ну, насправді, рандомний зараз, день. Зараз, ні, це якось рандомно, це поетична шафа, вона є в соцмережах, і вони призначають зустрічі, ну, в залежності від того, скільки людей є, скільки, хто може приїхати, але так от ми там раз в 2 тижні намагалися збиратися, і потім ми збиралися ще раз, перед Новим роком, в грудні, був у Херсоні, ну, спочатку у Херсоні був заснований фестиваль «Літературний Миколай», книжковий Миколай. Потім цього року він відбувався у Львові, паралельно в Києві. От я була на київській частині, ми приїхали і згасло світло, і ми при свічках, нормально собі, з екранами телефонів, всі почитали, поспілкувалися. Знову, от творчі люди, знаєте, що я збирала з цих зустрічей, вони видають такі, самі друкують невеличкі збірки свої. Сам видав? Так. І от на зустрічі приносили, а зараз буде виходити книжка, незабаром буде збірка про Херсон. І я там теж є, я дуже за це вдячна організаторам, що декілька моїх робіт там є. І взагалі буде в компанії цих авторів, по-перше, яких я бачила особисто, вірші, яких я читаю, по-друге, енергію, яких я знаю, тому що, ну, ми ж всі обмінюємося не тільки словами, ми ж обмінюємося, скоріше, нашими відкритими серцями зараз. Так. І це зараз відбувається, і от такі речі важливі, тому це моя точка росту однозначно, точка зростання. Я виступаю в бібліотеках, наприклад, теж така моя історія, так, тому що люди, які зараз ходять в бібліотеки, в читальні зали, це люди, які люблять книжки, ну, інакше вони б не приходили. Тому багато є моментів, де ти можеш бути корисний. І якщо мені кажуть, що я там позитивний автор, я безумовно позитивний автор, але й досить такий не самий позитивний психолог. Тому що позитив – це насправді не про лайк, так? Це дуже оптимістично звучить. Ну, не про смайл. Знаєте чому? Тому що я завжди на всіх зустрічах говорю одне і те саме про відповідальність за себе. Ми живемо в війні рік. Ми можемо прийняти вже всі рішення, ну, можемо, та люди, які в умовному спокої, можемо прийняти всі рішення, які необхідно, і далі це наша відповідальність. Більш того, зараз, у цьому лютому, наша відповідальність щодня знайти час на те, щоб перезавантажувати свою психіку, давати собі відпочити, інакше ми, ці люди, будемо проходити дуже особисто складно. І, дай Боже, не відбудеться ніяких зовнішніх катастроф. А внутрішні катастрофи відбуваються прямо зараз. Так от я чому кажу, що я не самий позитивний психолог, бо я не кажу, що о Боже, як мені шкода. Ні, я кажу просто про те, що ти знаєш, що в тебе є внутрішня катастрофа, і значить ти маєш сили її подолати, ти маєш це робити. Ну, я вважаю, що ми спроможні подолати наші катастрофи, а тим більше, якщо у нас в студії поетка Трина Флекман зі своїми віршами. Хочу такий ліричний вірш прочитати. Мамо, ти чуєш, щось в небі так гучно гримить? Чую, не бійся, там наші військові працюють. Влучно вражають підступну повітряну ціль і на смертельні загрози відважно полюють. Мамо, ти бачиш, чомусь світло зникло у нас. Бачу, не бійся, нам сонечко стукає в вікна. Знаєш, мінливий, трохи лякаючий час, але ми з тобою точно міцні і великі. Є стільки сили у наших хоробрих серцях, що подолаємо ми всі жахливі пригоди. Мамо, чому ці рашисти напали на нас? Бо вони іншої синку, ніж люди породи.
Що буде далі? Мамо, ти знаєш, скажи, знай, мій милий, а далі у нас перемога. Темні часи – це тяжке тренування душі, але разом долаємо ми шлях до свободи. Ти підростаєш, щоб своє будувати життя серед найкращих людей, а насправді героїв. Знаєш, від чого зникає найглибша пітьма? Від того світла, що люди назвали любов'ю. Коли я запитував вас про, згадував про ваші юнгіанські консультації, юнгіанську школу психології, так, якщо можна так, сказати. Інститут. Да, то я хотів запитати чи запропонувати, чи можливо варто створювати, я думаю, що вони є, ці реабілітаційні центри психологічні, а чи варто поєднувати подібні консультації з поезією? Я думаю, що так, є цілий напрямок поезії, віршотерапія, з яким працюють психологи, і віршотерапія, вона більше за кордоном розвинена, ніж у нас. У нас теж є автори, які з цим працюють. Я можу сказати, що в мене теж є там певна частина віршів, саме терапевтичних, саме з віршотерапії, але в нас, на щастя, от і на те, що я бачу, в нас працюють дуже цікаві психологи, реально професійні психологи з нашими військовими в реабілітації. І інколи, я думаю, що використовують різні тексти, в тому числі і поезію. А які вони, от такі тексти реабілітаційні? У нас такі самі, як і всі інші. Так, як їх підбирають? Наприклад, от, дивіться, я думаю, що їх підбирають. Наприклад, от тільки що був вірш, так? Він був про діалог мами і дитини. Ага. І там було декілька сенсів, які ти можеш відповідати дитині, якщо вона тобі задає питання, якщо їй страшно, так? І це є певна віршотерапія. Коли ти зашиваєш певний сенс, що, от хто читає, да, він може там відповісти на питання, там, що нема світла, дивись, десь там сонце світить нормально, тобто ми зараз витримо, а світло з'явиться. Чому вони нас напали? Тому що вони інші. Вони інші, які неважливо, можна ж не просто вони інші, і це їх вибір, і так далі. Тобто ти в віршотерапії просто наштовхуєш людину на якісь свої певні роздуми. Я думаю, що насправді це залежить від психолога самого, хто буде обирати. У нас розвинена інша подібна з текстами історія, вона називається каскотерапія. Угу. І це дуже круті алгоритми, це реальні алгоритми, це не просто автописьмо, коли людина пише, що хоче, а юнгіанські консультанти вміють і знають, як закласти алгоритм, по якому людина пише свій текст. І таким чином себе терапевтує, тому що вона в цей текст викладає свою проблему і шляхи її вирішення. Але це треба мати знання алгоритмів, як це працює. І це працює дуже розвинено. В нас дуже розвинена школа, в нас видаються книжки українських каскотерапевтів. От прямо це така в Україні серйозний напрямок психології. Мені дуже цікаво сам процес, так. Як психолог знаходить матеріал робочий, з яким фактично працює потім з клієнтами. Так. От поділіться. Як знаходити, тобто, це, умовно кажучи, я психотерапевт, і я вирішив взяти саме цей метод, поезія-терапія, да? Віршотерапія. Дивіться, ви завжди. І я такий сиджу, вибачайте, і я сиджу і так думаю, так, значить, виберу я, наприклад, там, Павличка, і з нього я вибираю. Це так відбувається? Я думаю, що ні. Я думаю, що у кожного по-різному може бути і так. Може бути так. Особисто, наприклад, у мене, якщо я підбираю терапевтичний текст, то я підбираю, то, по-перше, я як психолог читаю велику кількість текстів, і відразу, якщо я бачу текст, який сильний своїми меседжами, який я знаю, що може бути підтримуючим, я його просто копіюю і собі в копідак. Я приведу приклад. Всі знають молитва Сент-Екзюпері. Так. Він же не був проповідником Сент-Екзюпері. В нього є текст молитва, от його багато хто використовує, тому що вона знову про внутрішні сили, про потенціал. І є такі тексти знаних авторів, відомих авторів. Ти просто їх збираєш як певний матеріал. Тобто ти не сидиш, скоріше за все, може, є хтось робить і так. Бере автора і читає, чи є в нього щось. Але ми всі весь час в інформаційному полі. Я думаю, що це якраз синхронія того, що ти знаєш, що ти хочеш. Ти по цій темі можеш знайти вірші. Знову, як використовувати вірш? Наприклад, ти можеш його, що ти можеш з ним робити? Ти можеш його дати роздрукованим, просто почитай потім, коли в тебе буде час, почитай. Тут є
корисні для тебе думки. Ти можеш його прочитати під час сесії творчої, певно, якщо людина прийшла саме на таку там арт-терапевтичну сесію, можеш прочитати, проговорити, а як тобі те, що тут написано. Але тут знову дуже індивідуальна робота. В будь-яких методах арт-терапії, слово-терапії, віршотерапії, все залежить від особистості психолога, що він робить. Якщо психолог собі відповідає на питання, навіщо мені цей текст, він завжди його знайде. Ну, технічно по-різному. Хто шукає подібну терапію в поезії, то, будь ласка, читайте книгу Катерини Флекман «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку», а також приходьте кожну суботу в Купідон на літ-зібрання молодих і не тільки молодих поетів. Перша кава. Чекаємо вас там. І вас також запрошую. Дякую. Я хочу сказати про книжку, що в мене є частина невеликих есе, де я прямо пишу про психологічні події, які відбувалися з нами на початку війни. Я не публікую в соцмережах ці тексти, тому що має сенс купляти книжку тоді, коли ти можеш щось в неї відкрити, те, що ти не можеш прочитати в відкритих джерелах. Це ми з вами повертаємось до питання, так, яким чином продавати. Ви розповідаєте фактично один з прийомів. Прийомів, коли в тебе є частина контенту тільки для друкованої або електронної версії. Електронну версію я продаю за донат. Ну, тобто, мені важливо, щоб в мене були читачі. Я хочу, щоб вона... Просто хто любить друкована книжка, вона вартує певних бюджетів, тому вона продається як продукт за фіксовану суму. Скільки коштує, може? 333 гривні. Вона 333 гривні. Так, так. 333 гривні, тому що 333 з точки зору нумерології – це правильний код для того, щоб ці продажі йшли ефективно. Ну, код працює? Значно так. Однозначно так, просто питання знову. Це мій фокус уваги, так? Я використовую в своєму житті, наприклад, знання, які там маю з точки зору цифрових сенсів. Тому що ми з вами всі теж цифрові коди, якщо брати, ми народжуємося, так, і отримуємо відразу дату народження свій цифровий код. Так. Є різні концепції, є різні, різні, скажімо, методики роботи, але там з точки зору грошей мені, по-перше, це аргументована вартість. Тобто я не взяла там, мені подобається 333, я взяла, інтегрувала цю ціну. Ні. В мене є певні витрати, і я їх рахую, добре, дуже добре знаю. І видати книжку – це не тільки її надрукувати. Так. Ти маєш, перше, ти маєш зробити вичитку книжки. Тому що в будь-якому випадку, наскільки б ти не був грамотний, хтось має подивитися це, а хтось – це професійний редактор. Який розуміє, що він робить, і розуміє, що у віршах, наприклад, в мене не правлять тільки стилістику, так? Тобто тільки якісь граматичні речі. Я не даю, там, наприклад, право на редактуру самих віршів. Але в мене дуже класний редактор, яка мені каже, дивись, тут от момент, він, тут є дискусія, давай подивимося. Тобто вона мені звертає увагу на певні речі, і це... Так, я маю відшкодувати людині її час. Далі, це ілюстрована частина, це частина верстки, це частина підбору матеріалів, це друк, це далі розповсюдження, це логістика, тобто це має велику далі. Другий момент в тому, що ти рахуєш свій час, який ти вкладаєш в цей інформаційний продукт. Тому я кажу, що романтика навколо професії, вона там, де ти пишеш вірші як рефлексію. Це містичний, романтизований, класний процес. Коли ти починаєш їх публікувати, тим більше видавати, ти стаєш людиною, яка рахує фінансову сторону, і ти розумієш, що твоя просто найближча ціна до відносно моїх витрат, тим більше, я ж кажу, я розповсюджую, людина купує книжку, а друга книжка йде у благодійність. Угу. Тому найближча ціна була 333 гривні. І це код, який мені подобається. А що з приводу поет як частина шоу-бізнесу? Нещодавно давала коментар на тему, там, чи є культура і мистецтво пропагандою. Звичайно, що є. Звісно. І це частина пропаганди була завжди і буде. І так само і шоу-бізнес. Твій певний івент, ти сам створюєш свої певні івенти, так? Події. Тому так, і взагалі в шоу-бізнесі велика кількість поетів працює. Ну, з кожним музикантом майже працює поет. Наприклад, якщо музикант не сам пише тексти. В більшості випадків зараз музиканти пишуть тексти собі. І вони вже поети. Вони, крім того, що музиканти, вони вже і поети. Так. І те саме стосується, люди люблять мелодійні форми. Вірш – це ж мелодія, це ритм, це певна така ілюзія, це просто дуже приємна історія, як для глядача, як для слухача. Можеш підсилити це? Дивіться далі. Більшість з нас зараз знімає відео. Тому що люди хочуть бачити обличчя, так, очі, емоції, щирість.
І це теж шоу-бізнес. Так? Тобто ми стали, знаєте, завдяки соцмережам, ми всі стали певними зірками. Так? Мені кажуть, ну ти ж зірка, я, ну, звичайно, я 18 років за кадром. Ну, тобто я розумію, як це відбувається. Тому так, зірка в першу чергу для себе. Але дуже приємно, безумовно, коли кажуть, ой, мені не треба, можливо, комусь не треба, мені треба, мені дуже подобається, коли мені пишуть, що я зірка. Я вдячна за це. Тому що я розумію, що людина виділила свій час, виділила свою увагу, щоб зробити мені приємно. Це означає тільки одне, що моя якась робота, мій вірш, мій текст, мій виступ чи щось справили на неї враження і зробили їй добре. От це що це означає? Це обмін. Це завжди обмін. Люди не пишуть компліменти, тому що, ну, іноді пишуть, тому що їм там нічого робити. Ну, це маленька частина. Тобто, я про вплив. А творчість – це вплив. І ти відповідаєш за цей вплив. І ти розумієш, що ти цим впливом хочеш сказати. Ну, давайте вплинемо. Вплинемо? Вплинемо. Давайте вплинемо. Дайте, зараз ми вплинемо. Одну секунду. Чимось, знаєте, ліричним чи не ліричним. Чим ми зараз з вами вплинемо? Вибирайте. Так, да, знаю, чим ми вплинемо. Такі оголені відверті почуття. Людська натура проростає у бажаннях. Хоч навкруги пекельне йде війна, душа плекає мрії і сподівання. Душа, не зупинившись ні на мить, полює крихти лагідних емоцій і прикладає їх туди, де так болить, відроджуючи свій природній спокій. Душа тримається за світло у пітьмі, несе в долонях крихітний ліхтарик і світить ним для тих, кому болить, загоює запалені нам рани. Такі оголені відверті почуття людська натура проростає у бажаннях. Продовжується лінія життя у наших тихих мріях і сподіваннях. Знаєте, чому цей вірш? Тому що насправді зараз синдром відкладеного життя, ну, майже у всіх, і дуже багато хто говорить, що у нас один день з лютого минулого року до лютого цього року. Я як психолог відразу кажу, ні, погана концепція. В нас був лютий минулого року і лютий цього року. І от в нас є всі можливості в лютому цього року зрозуміти, відчути, усвідомити своє життя як людей воєнного часу, але людей, які живуть зараз. Немає лютого, який був, і до перемоги немає його. Це ілюзія і дуже-дуже небезпечна ілюзія. Тому що це відкладене життя, і здається, що опа, буде перемога, і життя почнеться. Коли буде перемога, така моя рік завжди це кажу, ну де можу. От щоб мати на увазі психолога, який тобі допоможе, коли відбудеться перемога. Тому що коли відбудеться перемога, розмерзнуться наші реальні почуття, і от там нам реально всім, без винятку, психологам, всім буде непереливки. Нам треба людина, яка зможе це прийняти на себе. А що робить психолог? Він приймає на себе оцей якби вирій емоцій і далі знає, як скоригувати людину. Кажу, йому буде непереливки психологу. Я ж кажу, тому наші психологи, я дуже вдячна взагалі зараз, ну, тим психологам, які працюють і які весь час навчаються, весь час. Велику кількість знаю колег, от хто, ну, буде працювати і зараз працює, вони без перерви навчаються. Тому, до речі, зараз кажуть, що українська армія на сьогоднішній день одна з найсильніших армій світу. А що з приводу армії українських психологів? Я думаю, що так і є, і буде, тому що, по-перше, зараз відбуваються речі, які не відбувалися в жодній країні світу. Тобто є такі механізми війни, є точніше, якщо сказати свою, ну, там, відкритими словами, що є такі порушення воєнна етика. Є етика ведення війни, так отут її нема, бо в нас реально шалені божевільні сусіди. Відбуваються речі, з якими не стикалися психологи жодні, не в США, не в Ізраїлі, ні в Європі, ніде. І тобто зараз вони зараз набувають такий досвід, що я думаю, що це, що наших психологів будуть. От зараз, якщо вони вчаться у воєнних психологів, що вони будуть вчити однозначно. Ну, от як історія з дронами. Ніхто ж не стикався раніше з дронами, які можуть там такі вчиняти, да, шкоду таку. І люди вчаться, приїжджають сюди вчитися. Так. І насправді це величезний процес в державі відбувається. Який сплеск творчості. Сплеск творчості просто, ну, просто шалений в усіх. Зрозуміло, що зараз Україна в топі.
копія інформаційна. Зараз ми в рейтингах світових. І зараз якраз є, знаєте, привід для рефлексії. У нас щодня тут просто декілька привідів для великої творчої рефлексії. Тому потужні процеси, але треба зрозуміти, чим далі ми відкладаємо життя, тим тяжче нам буде до нього повернутися після перемоги. А як кажуть, то ми маємо зустріти перемогу здоровим, бо ми того варті. Чим далі я відкладаю своє наступне слово, тим ближче ми до закінчення і не встигнемо прочитати вірш вашого улюбленого автора. Дійсно, ми закінчуємо, наша передача закінчується, і якраз залишається час саме на оцю рубрику, якщо можна сказати, в кінці передачі «Поезія Київміста» наші гості читають вірш свого улюбленого автора, не свій вірш. І ось, Катерина Флекман, кого принесла нам сьогодні? Знаєте, я принесла нам групу, на яку хочу знову звернути увагу, це «Поетична шафа». Угу. І я хочу зараз одну секунду взяти звідси вірш, тому що мені подобається взагалі велика кількість авторів. Це група авторів, так? Група авторів називається «Поетична шафа». Так, звідки вони? Вони з Херсону. Так, це херсонське повітря. І ось повітря, вірш буде так звучати, це херсонська група, і мене просто вражає, як люди, які реально пережили дуже складні умови, дуже складні виклики в цій війні, залишаються, наскільки всередині ліричними залишаються ці люди, тому ти моє, ти повітря, моє повітря. Якщо можеш, мені повірте, я без тебе замок без коду, що ніхто не відчинить зроду. Інструмент, що не має сенсу. Як не грати на ньому серцем? Партитури його космічні, мов незайманий лист для інших. Спектри, тембри, діапазони лиш для тебе, не наче дзвони. Тільки ти, вдих, віддих, віриш? Тільки ти, вдих і видих, віриш? Вдих кохання і видих вірша. Серце збої, мурахи шкіри, і знеболення, і зневіра. І свідомо, і ненавмисне, ти повітря, легке і чисте, ти повітря, моє повітря. І допоки кінцеві титри не завершать останню пісню, ти повітря, моє повітря. Це Юлія Стиркіна, вона публікує, херсонський автор, вона публікує ці вірші. І знаєте, про що для мене цей вірш? Про те, що життя продовжується. Про те, що ми продовжуємо знаходити сенс один в одному. Про те, що щоб не відбувалося назовні, всередині нас є ці ліричні люди, які шукають своє кохання, які його бережуть, які вміють відчувати. І дуже зараз важливо в лютому цьому році нагадувати собі, що ти вмієш відчувати, навіть якщо тобі складно. Я сподіваюся, що ви відчули справжній дотик поезії. Сьогодні у нас в гостях була Катерина Флекман. Передачі «Поезія Київміста» на радіо 98 FM. Київ 98 FM. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі сховреба. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.